Усім привіт! Вітаю глядачів телеканалу ОТР, які знаходяться як в тимчасово окупованому Криму, так і в усій Україні і навіть в багатьох країнах світу. Весь світ зараз спостерігає за тим, що відбувається в нашій країні. І ми намагаємося інформувати якомога швидше, якомога подробніше. І сьогодні я дуже радий, що погодився вийти з нами в ЕТР Сергій Хлань, радник голови Херсонської військової адміністрації з питань територіальної оборони і колишній народний депутат України від партії Європейська Солідарність. Селям алейкум, Сергій Бій. Добрий день, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні! Безумовно. І саме Херсонщина зараз є тим місцем, про яке говорять найчастіше. Да? І тому ви, як людина, яка повністю в ситуації, на місці, я просто вам дам слово, що ви хочете сказати про те, що відбувається на Херсонщині зараз, що роблять там окупанти, що роблять наші люди, ну, наскільки це можливо і не шкідливо. Будь ласка, прошу, пане Сергію. Ситуація продовжує бути складною, але ось так звана евакуація, фактично депортація, яка відбувається на сьогоднішній день з правобережної частини Херсонщини і саме з міста Херсон, з обласного центру, вона продовжує тривати. Окупанти нагнітають ситуацію, причому вони почали готувати якраз почву нагнітання ситуації щодо можливих терористичних актів, щодо підриву греблі Каховської ГЕС, щодо можливого обстрілу житлових будинків, звинувачуючи в цьому Збройні Сили України. Навіть вони ще місяць по тому почали залякувати людей можливістю вуличних боїв. І це відбувалося нагнітання саме до того часу, коли окупанти оголосили терміново з вечора 3 дні тому фактично те, що вони закликають терміново евакуюватися. І ці повідомлення починали надходити зночі, і анонсувалася це евакуація з 7 ранку, і багато людей дійсно налякалося і прийшли. Багато людей, які все ж таки піддалися ось цим наративам і вирішили якийсь час пересидіти на лівому березі, можливо, на дачах лівого берега, можливо, десь у своїх родичів. А є й така частина, яка співпрацювала з окупантами, тоді дійсно були налякані можливою деокупацією, неможливою, а неминучою, краще так сказати, Херсона і правобережної Херсонщини. Тоді поїхали і далі, ніж лівобережна частина. І, до речі, окупанти, знімаючи свої пропагандистські відео, які почали знімати саме в той момент, коли фактично затримали катери і будь-які пароми для того, щоб переміщатись з 7 ранку, коли анонсували до 12 години дня, створили свої пропагандистські відео, відповідно, якими казали, наскільки багато бажаючих є виїхати з Херсона, наскільки багато людей дослухалось і так далі. Але це все було необхідно саме окупантам для того, щоб почати в тому числі і депортацію людей, тобто примусове переміщення якраз до Російської Федерації. І разом з людьми окупанти вивозили і є випадок офіційно зафіксований, коли окупанти вивезли дитячий будинок Лелека, тобто дітей від 4 місяців до 5 років віком, без будь-яких погоджень. Більше ніж 50 дітей вивезено до Російської Федерації. Під виглядом канікул було вивезено багато дітей, і вони на зараз навіть не розглядають планів повернення їх назад в Херсонську область. Тобто відбуваються ось такі злочинні дії, а це все потрібно окупантам саме для того, щоб, прикрившись ось цим хаосом, відводити свої військові частини, відводити свою техніку і грабувати. Те, що на зараз відбувається масово в Херсонській області, іде тотальний пограбунок і державних підприємств на правому березі, які пакують обладнання, і приватних підприємств, де цінне обладнання на сьогоднішній день фактично вируються у власників, запаковуються і вивозиться десь в сторону Росії.
Дійшли вже до того, що починають пакувати і вивозити музейні експонати. І про це повідомляється, що і краєведчий музей, і художні музеї, всі фактично на сьогоднішній день все майно з цих музеїв і експонати вивезені. Окупанти навіть демонтували пам'ятники Суворову і Ушакову. Ще Потьомкін там стоїть пам'ятник. Так, До сьогоднішнього дня ще стоїть. Ну я думаю, що його вивезуть. І навіть говорять про те, що треба мощі Потьомкіна і їх так само вивезти. Тобто, взагалі, доходить вже до якогось там тотального абсурду, і це закликають Стрімоусов і Сальдо. Вони кажуть, що це їх ініціатива була все вивезти. Тобто, ну як вони, знаєте, в своєму дусі паніки ніякої немає, але ми все вивозимо. Ми все вивозимо, ми все забираємо, ми все грабуємо. І ось таке тотальне на зараз відбувається саме на правому березі Дніпра і в обласному центрі в місті Херсон. Але щодо Херсону, ми стільки бачимо і чуємо суперечливих думок, прогнозів аналітики. Ну, наприклад, я ж не можу не довіряти, не хочу не довіряти голові розвідки військової пану Кирилу Буданову, який сказав, що росіяни дійсно там забираються з Херсону, але це така імітація ІПСО така, що насправді вони цих цивільних вивозять, так? Адміністрація окупаційна там поїхала, здається, я бачив там цього Стрімаусова десь там в Білогірську, в Криму, чи що, але вони готують місто до вуличних, до міських боїв, і тобто здавати вони не хочуть, вони імітацією займаються, типу хочуть оманути наше командування. Як ви ставитесь до такої інформації? Чи це дійсно виглядає так, що вони щось, правда, занадто демонстративно це роблять? Це їм не притаманно, в принципі. Якось так все це штучно виглядає трохи. Хоча вони, звісно, приберуться з Херсону, зрештою, це не викликає жодних суперечок. Знаєте, я бачив цю інформацію. Якраз Буданов казав про те, що окупанти готуються до вуличних боїв. Глава розвідки знає набагато більше. Звичайно, він обладає більшою інформацією і незрозуміло, що ця інформації, з якою метою мені все ж таки не зрозуміло, тому що окупанти фактично і повідомляли, і лякали людей вуличними боями саме для того, щоб примусити більшу частину людей підвернутись паніки і переїхати якраз на лівий берег. Ми розуміємо, що після деокупації повернутися з лівого берега на правий буде неможливо. Але ж навіть якщо уявити собі, що окупанти на зараз разом з колаборантами, вище керівництво, вони всі виїхали. Вони на зараз вже вивезли абсолютно все. На зараз вже не працюють навіть мережі торговельні рашистів в місті Херсоні. На зараз вже не працюють автозаправні станції. На зараз вже немає ходіння рубля. На зараз вже евакуйовані лікарні. І саме на лікарнях я хотів би зупинитися, тому що рашисти вивезли навіть лікарів, яких не вистачало, яких вони позавозили в місто Херсон. На зараз немає інтернет-зв'язку в місті Херсоні. Можливо, це пов'язано в тому числі з пересуванням якраз техніки і військ, але все ж таки інтернет так само відключений, і інтернет-оператор заявив про те, що вони вивезли своє обладнання на лівий берег Дніпра. Так от на лікарнях я хотів би зупинитися. Якщо б окупанти все ж таки мали на меті довготривалі бої і вуличні бої в місті Херсоні, то треба розуміти, що буде велика кількість, в тому числі і поранених. Але тут стоїть питання, чи вони взагалі не думають про поранених. Тобто поранили, де й поранили, що вбили. Можливо, таке в рашистів, можливо, допускаємо, бо вони так відносяться, і такі випадки були саме і на Херсонщині, там, де прикопували важко поранених разом з 200-ми.
Можливо, так, але все ж таки треба розуміти, що поранених треба кудись евакуйовувати і надавати первинну медичну допомогу, відправляти їх на лівий берег Дніпра, і навіть вони відходять і від Олешок, і від Нової Каховки, тому що ну і навіть сьогодні ми бачили приклади потужної бавовни і в Нової Каховці, і в Таврійській, да, біля греблі Каховської ГЕС. Тобто окупанти на зараз відходять подалі від Дніпра по лівому берегу вглиб, да, ближче до адмінграниці з Кримом. Тому я все ж таки думаю, що якраз і логістичні проблеми, і саме медичне забезпечення першої допомоги пораненим просто не дасть змогу окупантам вести довготривалі і запеклі бої на правому березі і, відповідно, в місті Херсоні. Цікава думка. Я процитую колишнього главу Генштабу Британії, який каже наступне. Пан Річард Даннат вважає, що росіянам у Херсоні загрожує неминуча поразка, тому вони створюють керований відхід, щоб виглядав менш хаотичним. Росіяни, очевидно, думають про те, щоб спробувати перетворити те, що, ймовірно, є неминучою поразкою, на якийсь керований відхід, щоб це виглядало менш хаотичним з їхньої точки зору. Ну, коротше, ось такий прогноз. А як з цим пов'язується? Ці абсолютно для мене ну, я не можу це проаналізувати цілком. Погрози, тобто слова про те, що там Україна підірве греблю, так, і влаштує там, ну там, бозна що. Так, потім цей, ну, Шойгу телефонує 4 міністрам натівських країн і лякає їх українською брудною бомбою, серйозно? Тобто ядерною, так? І це все відбувається, тут безумовно йдеться в першу чергу про Херсонську область. Тобто Херсонська область ваша, Сергію, стає просто головним таким місцем, ну, крім Донбасі, зрозуміло, там теж запеклі бої йдуть, але щось тут таке дуже дивне відбувається. От які ваші думки щодо цих погроз, шантажування з боку росіян, дивної поведінки їхньої? От ви знаєте, я все ж таки прихильник теорії, якраз яку озвучує американський генерал, тому що якраз окупанти ось цю всю паніку і нагнітання вони роблять саме для того, щоб виправдати свій відхід і фактично своє бігство, да, з правобережної частини Щоб воно Херсонського. не виглядало як бігство, як Да. втеча, да? Угу. Да, да, щоб це виглядало як там керована операція. І саме ось цю інформацію про вуличні бої в місті Херсоні я повідомляв ще десь 3 тижні по тому. 3 тижні по тому окупанти почали цю інформацію нав'язувати саме мешканцям Херсону. Тобто вони готували херсонців до паніки. Тому і ось ця заява була, що вуличні бої будуть. Тоді заява була про можливий обстріл Збройними силами України житлових масивів, да, в місті Херсоні, спальних районів. Тоді з'явилася інформація по греблі Каховській ГЕС. Це все нагнітали окупанти, і метою цього було створення паніки. Для чого їм ця паніка необхідна? По-перше, їм ця паніка необхідна для того, щоб спровокувати, і те, що вони зробили, їм частково це вдалося, ось таку хаотичну, да, евакуацію цивільного населення. Можливо, вони там хотіли її трошечки підформатувати саме на переправи в Голу пристань, в Олешки, біля Каховської греблі ГЕС. Але їм це потрібно в тому числі для того, щоб використовувати людей як живий щит, щоб переміщати військову техніку і військових вдень. Тому що вночі ми розуміємо дії комендантський час, і нашим Збройним силам і артилерії гораздо легше відпрацьовувати якраз окупантів, які відходять на правий берег, в тому числі, да, і переправи. Тому в окупантах метою стояло створення паніки. А ця паніка необхідна для того, щоб вони створили ці картинки, що вони допомогли місцевому населенню, що вони зараз для того, щоб забезпечити місцеве населення, вирішать сконцентруватися якраз для захисту на лівому березі. Буде наступна інформація, що вони все евакуювали з міста Херсона. Ну да, фактично пограбували, а лише евакуювали. Далі вони дадуть інформацію, що всі виїхали.
покажуть картинки пустого міста, покажуть картинки, що нікого не залишилося. А тоді вже буде логічне завершення. Ну навіщо тут зупиняти, навіщо тут залишатися, навіщо втрачати наших військових? Ми краще відійдемо і будемо захищати цивільних саме на лівому березі. Тобто, все, що відбувається, в тому числі і нагнітання ситуації, це виправдовування логічного виводу військ, тому що вони логістично вже утримуватись на правому березі не можуть. Вони не можуть в повному обсязі поставляти собі зброю, вони не можуть в повному обсязі перекидати техніку, вони не можуть навіть себе в повному обсязі забезпечити продовольством, да? Ну і питною водою. Це самі елементарні речі, тому що для того, щоб утримувати ось таке угруповування, то треба там, за попередніми підрахунками більше ніж 100 тонн тільки продовольства на добу забезпечити військових утримання. А з огляду на те, що переправи на сьогоднішній день все ж таки проблематичні, то це все ж таки і є проблематикою. Раз. По-друге, забезпечення пальним. Пальне треба постійно перекидати для того, щоб техніка працювала, для того, щоб можна було використовувати військову техніку. Тому іншого варіанту, як просто виправдання всього про те, що я казав, що ось ми відійшли, і це логічно, і це правильно. А щодо погроз цих дзвінків дивних про брудну українську бомбу і абсолютно просто якась вистава дурна, і про підрив водосховища цього? Ще раз, абсолютно створення паніки. Ну і сьогодні заява... Лише так, да? Більше нічого, на вашу думку? Більше нічого, абсолютно. Паніка, що підрив дамби, він, до речі, на нього не підуть навіть рашисти. Ну ми на нього не підемо, ну це навіть обговорювати не потрібно. Ми цього не зробимо, ну ніхто цього не зробить. Рашисти у вигляді провокації, ну я теж думаю, ну там звичайно важко шукати логіку в рашистів, да. Але все ж таки воно нанесе їм набагато більше шкоди. Навіть уявити, якщо собі, що їм байдуже та шкода, але все ж таки понесуть великі втрати. Ну не підуть вони на це. Тобто, ну я думаю, що це все ж таки інформаційна атака. Ну ось дивіться, ну моя думка така, що якщо Шойгу телефонує значить, 4 міністрам натівським, це абсолютно це наказ фюрера, 100%. Тобто Путін йому сказав, зроби це, щоб що? Ось. Щоб пригорнути увагу, щоб тоді вони знов-таки звернулися до своєї аудиторії. Розуміємо, що їм там світове суспільство зараз, вони на нього не дуже реагують, але щоб вони тоді сказали, що от подивіться, ми все зробили для того, щоб не було катастрофи, ми тому з правого берега всіх військових вивели, всіх цивільних вивели, все, що можна, ми евакуювали. Тому для забезпечення того, щоб не відбулося техногенних катастроф, тому що це повлече за собою саме і неможливість охолодження Запорізької атомної станції, це залишить Бердянськ без води, це залишить значну частину Херсонської області без води по Каховському магістральному каналу, це залишить весь Крим без води по Північно-Кримському каналу. Тобто для того, щоб ось цього всього не відбулося, із підтопленням значної частини лівобережної Херсонщини. Тобто ось такі благодетелі, в лапках росіяни, саме для того виведуть своїх військових, саме для того вони полишать місто Херсон, для того, щоб зберегти такий ось статус-кво і не допустити техногенної катастрофи. Добре, ваша версія зрозуміла. Ще питання по... Ось буквально там вийшов... щойно відеозвернення до російських солдатів. Генеральний штаб Збройних сил України це зробив. Може ви бачили, навіть якщо ви не бачили, там, в принципі, йдеться про те, що ви тут робите, ви на чужій землі, здавайтеся в полон,
ну, тобто не слухати командирів, їх злочинні накази тощо. Ось ви як людина-практик, як радник губернатора області, яка просто ну, є фронтом, так? Да, чи це може спрацювати зараз, або може в майбутньому, чи взагалі, і якщо потрібно, то як робити цю роботу, з агітаційну роботу? Ми ж бачимо, що не всі росіяни хочуть щиро вмирати, а є частина таких, які не хочуть, але вони тут уже або скоро тут опиняться зі зброєю. Ну, давайте, я вже не радник головної військової адміністрації, але є депутатом Я Херсонської. перепрошую, у мене так написано було. Я вас вважав радником до Ні, цього. ні. Да. Але чи треба це робити? Ну, звичайно, треба. Тому що з огляду на те, що багато є які прибувають, в тому числі і в Херсонську область, вони мають там дуже суттєву деморалізацію. Вони не розуміють, що їх сюди відправили, і, до речі, їх там використовують тільки зараз як гарматне м'ясо, і саме 200-х серед них найбільше, тому що ну вони не підготовлені, не пристрілені, вони не мають злагодження, а їх кидають на передову. Тобто окупанти на зараз взагалі на правобережжі, про те, що повідомляється, вони ось цим відом військ, який зараз відбувається на лівий берег, то вони все ж таки в першу чергу відводять саме тих, хто ну такі кадрових цінних військових, які там воювали і вміють воювати. А для утримання ось цих позицій, щоб забезпечити якраз відвід військ, то там залишаються все ж таки мобіки з ДНР, ЛНР і так званих, і відповідно ось ці вновь мобілізовані з Російської Федерації. Тобто для чого це потрібно? Потрібно для того, щоб саме вони, яких Росія використовує як гарматне м'ясо і яких чекає неминуюча смерть, для того, щоб вони все ж таки, можливо, хоч чуть-чуть подумали і здавалися в полон. Здавалися в полон, поповнювали обмінний фонд і хоч так, може, збережуть собі життя. Бо іншого в них виходу немає. Їм треба розуміти. Або здатися в полон, і саме ці заклики вони роз'яснюють, як вони зможуть зберегти своє життя, або пакети целофану, або просто там будуть прикопані десь. Ну ось прес-служба Головного управління розвідки Міноборони, яку ми вже згадували, вони повідомляють, що перша частина мобілізованих була відправлена в Україну з мінімальними термінами підготовки або взагалі без неї, щоб стабілізувати лінію фронту. Ну, тобто на заміну тим, кого немає вже, да, які вже на концерті Кобзону. За інформацією розвідки, наступні частини направлятимуться з урахуванням розвідки оперативної обстановки та за можливості залежно від готовності особового складу. Аналогічним чином до ведення бойових дій проти ЗСУ залучатимуться мобілізовані другої, третьої та інших хвиль. Тобто це така безкінечна хвиля мобілізації, обмеженої, як ми знаємо, да, яка просто буде заміняти вибитих. А взагалі, які втрати несуть окупанти? Ось, ну, на вашу думку, за вашим враженням. І що вони, як вони налаштовані, там, ну, не знаю, там, ментально, вони бадьорі або ні? Ну, дивіться, ми по втратах окупантів бачимо щоденні сводки якраз наших збройних сил, командування збройних сил України. Там в середньому 500 рашистів за добу погибає, ну, по всій лінії фронту. Важко казати, скільки там, яка частина загибає саме на Херсонському напрямку. Але ж деморалізація шалена, звичайно, шалена, і вона не тільки серед вновь прибульців, а і серед тих, хто вже доволі давно воює. Вони все ж таки чекали на ротацію, яка б мала відбуватися. Вони чекали, що вони повернуться в Росію, вони чекали, що вони зможуть залишитись в Росії, але ж згодом виявляється, що ніякої ротації вже доволі давно не відбувається. Вони всі сидять в Херсонській області, подейкуди їх там відводили в Крим на Арбатську стрілку для того, щоб унеможливити дезертирство. І дух дезертирства доволі високий був, тому їх там тримали на Арбатці і знову кидали напередок. І окупанти розуміють це, тому деморалізація шалена не тільки серед тих вновь прибульців, а й серед тих, хто доволі давно воює. Тому тут, ну, знаєте, і ось ці рішення, до речі,
про відхід з правого берегу. Це навіть незважаючи, ми казали вже про накази Путіна, що це можливо наказ Путіна, то ми ж пам'ятаємо, що американська розвідка давала ще на початку вересня про те, що плани у військових Російської Федерації про відходу з правого берега ще на початку вересня. І логічно так би мало б і відбутися, але особистий саме наказ Путіна триматися за будь-яку ціну за місто Херсон і правобережну частину Херсонщини, ну, продовжило ще перебування рашистів тут на місяць, але ті великі втрати, які несуть рашисти щоденно, разом з логістичними проблемами, про які ми казали, все ж таки підвели до логічного фіналу, який почав відбуватися саме зараз. Це відвід військ на правий берег і залишити на лівий берег і залишити відповідно правобережну частину Херсонщини. Ось багато чуємо перехоплень розмов росіян там один з одним, з дружиною, з мамкою, з рідними, з товаришами, з якимись там. Напевно, ви багато чули. Із цього можна скласти якесь враження про те, хто вони, навіщо вони тут, добровільно або ні. І чи розуміють вони, що вони воюють в несправедливій війні, свідомо, причому, да, більшість. Ось хто такі з моральної точки зору, з людської, якщо можна так назвати точку зору, ці російські окупанти, пане Сергію? Ну, ми ж бачили фактично і перехоплення цих розмов, і чати їх, да, що вони йдуть сюди там з району. Ну, давайте, якщо по Херсону. По Херсону велика часть були так звані мобіки з Донецької, Луганської області. Вони були особливо жорстокі, які там дуже часто відмічалися в пограбуваннях, жорстокості щодо цивільних. Ну, навіть пояснювати не треба, да, про них. Були кадрові військові, да, Російської Федерації, там десантно-штурмові бригади і так далі. Тоді з'явилося багато якутів. І саме якути почали там, ну, якути, в них рівень життя доволі низький, тому коли вони сюди приїхали, вони вважали це за певний рай і думали, що тут вони в свинарниках живуть, і це для них був курорт. Розумієте, навіть ці факти були в деокупованих селах Херсонської області, де вони казарми розташовували в свинарниках, і навіть багно вони там не прибирали, а спали. Для них це було комфортно. Разом з бурятами, там ще буряти і якути. Я за бурятів казав, що ті ще менше ростом, і їх в Херсоні називали полторашки. Тому що вони по 1,5 метра, і там вони, коли в супермаркетах з тачками ходили, то їх з задачок не було видно. Спочатку думали, що діти самі ходять по супермаркету, тоді бачать, що ні, то військові. Тоді, коли оті буряти і якути почали там свої пограбування і зрозуміли, що якість життя то тут краще, але ж можуть вбити, то вони почали думати, як дезертувати, тому в Херсонську область рашисти нагнали кадирівців. З'явилося багато кадирівців, яких використовували, звичайно, не як бойові підрозділи, а як заградотряди, і їх багато було в Херсоні. Тоді кадирівці почали гристися з бурятами і з якутами, що ті ж нові прийшли, вони мають за тими наглядати, а грабують ті. В общем, між собою там були розбірки. Чому вони йдуть? Вони йдуть, про кадирівців не будемо, то окрема пісня. А ці йдуть, тому що їм списують борги по іпотеці. Їм платять гроші. Вони таких грошей ніколи не бачили. Вони взагалі не знали, що такі гроші є. Їм там списують борги, вони не платять по комуналці. Тому вони йдуть, бо в Бурятії, в Якутії вони взагалі там голодують і незрозуміло, як живуть. Тому ось цей якісний такий состав, як то кажуть, рашистської армії, який сюди прийшов. Коли вони зрозуміли, що їх колеги
відправляються в поліетиленових мішках, то до них дійшло, що і він може відправитись в поліетиленовому мішку. Ось тут вони почали вже думати, що і не так потрібні ті гроші, і вже там ми бачили з перехоплень, коли там родичі вже думають, коли вас там приб'ють, щоб нам тут ладу в Російській Федерації дали вже за твою смерть, а ті ж думають, що ж мене ж приб'ють. Тому і тікають зараз, тому і саме деморалізовані, тому і не зрозуміють, що вони тут роблять. Трошечки ж час пройшло і почали думати, що це вже все ж таки може закінчитись пакетиком. Ну, тобто, все залежить насправді від ефективності української армії, так? І все. Ну так, звичайно, звичайно, звичайно. А скажіть, ось наскільки, якщо можна так порівняти, наскільки ефективніші наші Збройні сили в ураженні їхніх цілей, ну, тобто штабів, логістичних пунктів, мостів тощо, наскільки зараз, ось, тому що, боже, ми чули завжди, що там співвідношення все одно, там, боєприпасів на їхньому боці залишається, да? Як наші протидіють ефективно цій перевазі? А якраз перелом в ході бойових дій почався десь 2 місяці по тому по Херсонському напрямку. Тобто рашисти, незважаючи на те, що вони мали набагато більше боєприпасів і відповідно почали пробуксовувати і фактично зупинили їх просування саме тоді, коли надійшла високоточна зброя. І високоточна зброя якраз в координації з рухом опору, який діє на окупованих територіях, почали абсолютно і хірургічно винищувати склади боєприпасів, почалося з того, склади пального, тоді розташування рашистів, і відбувалося в тому числі і в місті в Херсоні, і настільки точно і влучно, що навіть не страждало цивільне населення. І саме це був першим етапом такого перелому в ході бойових дій. Другий суттєвий перелом – це все ж таки взяття під вогневий контроль транспортних артерій, тобто мостів через Дніпро і фактично можливості постачання зброї, озброєння, техніки, продовольства саме на правий берег ближче до лінії фронту. Ну і останньою краплею у всьому цьому було ураження Кримського моста, тому що воно знов-таки ускладнило в тому числі і постачання пального, якого необхідно дуже багато для забезпечення бойових дій і відповідно техніки. Тому ось це все в комплексі привело саме для того, що окупанти визнали, що утримувати правобережну лінію фронту вони вже не можуть. А ось я ще такі чутки були, ну може не чутки, здається, я якесь перехоплення слухав, що ну, вони діють за шаблонами Другої світової війни, зрозуміло, тобто м'ясо, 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 м'ясо. І ще, що вони навіть створили систему потрійних загонів цих, ну як вони називаються, боже мій, ну цих заградотрядів, да, як за Сталіна було, що там стоять ці перші лінії, яких взагалі там не шкода, їх гонять там вперед, за ними ще одна лінія, а третя лише кадирівці. Ви з таким стикалися? Так, кадирівці є останнім заградотрядом, тому що вони зіткнулися з тим, що якраз почали відходити і тікати. І перші наші просування по Херсону, по Херсонській області, вони були пов'язані з тим, що рашисти просто біжали. Тоді окупанти саме застосували кадирівців як заградотряди там на кшталт сталінського режиму, які просто, скажімо так, тримали під вогневим контролем своїх тих, хто розгортається. Тому у тих рашистів, скажімо так, на передовій вони розуміли, що відходячи їх будуть розстрілювати кадирівці, почали переховуватись, почали здаватися в полон, там різні того, як рашисти вели себе на передовій, але дійсно так, це все відбувалося і відбувається на зараз.
кадирівці вже відправились з правого берега. Вони одними із перших там демонстративно виїжджали. Я про це повідомляв. Мені там казували місцеві, що вони там організовано колоною виїжджали з заводу Петровського саме в бік лівого берегу. Тобто, ну вони покинули вже. Тому що ну тут немає вже сенсу заградотряди тримати, їх просто там тримають на правому березі на зараз як гарматне м'ясо, щоб утримувати лінію фронту і забезпечити відвід військ і пограбування правого. А взагалі, ось ми так ставимося до цих мобіків зневажливо. Да? Дійсно, вони виглядають жалюгідно, і все це взагалі таке ганьба. Ну, це таке, знаєте, як раб питає в хазяїна, да? Цю мотузку з собою брати мило, так, з собою мотузку мило приходь. Да? Але все одно це ж створює тиск на нашу лінію фронту. Лінія фронту дуже довга, так? Ну, це просто величезні відстані. Чи все ж таки надіються росіяни створити таку чисельну перевагу на якихось там окремих хоча б ділянках фронту, щоб так, як при Сталіні, там піти вперед і все ж таки масою перетиснути Збройні Сили України? Та ні, ну вони зараз, ну якщо ми про правий берег, то там мобіки зараз виконують функцію якраз вигравання в часі для того, щоб провести евакуацію своїх розділів на лівий берег. Тобто в них функція смертників. Вони зараз знаходяться по лінії фронту як смертники. Вони довго, ну на мою думку, вони довго не збираються, ну і фізично не зможуть це зробити. Тому це гарматне м'ясо, це смертники. Вони там, це знаєте, це вже треба там постійну мобілізацію проводити і кидати їх, щоб утримувати. Але ж з огляду на останні події ми бачимо, що вони на правому березі залишатися не будуть. Угу. А як виглядає зазвичай, ну якщо вам такі приклади відомі, я думаю, відомі, здача в полон там одного якогось бійця, офіцера, або підрозділу, або там танку, або БТРу. Як це виглядає? Як наші до них ставляться? Як приймають в полон, беруть там? Ну, наші, по-перше, приймають в полон згідно всіх законів військового часу, Женевської конвенції, над ними ніхто не знущається, їх ніхто не катує, їх приймають в полон і поповнюють обмінний фонд. До речі, так і закликається да, на офіційних сайтах, і їм і доноситься інформація, в тому числі і для рашистів, що так і буде відбуватися. Ту техніку, яку вони кидають, і боєприпаси, які вони кидають, і те, що ми бачили на півночі Херсонської області, що відходячи да, з населених пунктів, вони кидають багато і техніки, і боєприпасів, називаємо да, рашистський ленд-ліз, то це вони тікають поспіхом для того, щоб зберегти своє життя, і інколи, і не то, що інколи, а здебільше якраз кидають, залишають, а самі тікають для того, щоб зберегти своє життя. І окрема тема, яку я дуже пишаюся херсонцями, як партизанами. Ось буквально там нещодавно бачив новину, що там навіть викрадали співробітників ФСБ наші, ну не знаю, не перевіряв, але в принципі, як працює, ну наскільки це можна без шкоди сказати, як працює партизанський цей рух на тимчасово окупованій Херсонщині? Ну, головні три напрямки руху опору в окупованій Херсонщині це по-перше, притягнення до відповідальності колаборантів. І партизанський рух завжди казав, що кожен колаборант, який зрадив країну, який зрадив український народ, обов'язково понесе відповідальність. І переслідування колаборантів – це один із напрямків якраз партизанського руху. Другий напрямок партизанського руху – це розповсюдження проукраїнської символіки і розповсюдження проукраїнських цілок. Це абсолютно дуже важко і необхідно на окупованих територіях для того, щоб підтримувати наше населення в окупаціях, для того, щоб люди не падали духом. І третій напрямок, один із, я думаю, найголовніших за останній час, це координація зі Збройними силами України для того, щоб наша артилерія могла наносити ось якраз оті точні хірургічні
влучання і знищення і техніки окупантів, радіолокаційних станцій, боєприпасів, розміщення ворога, штабів ворога. Це все є координація руху опору зі Збройними силами України, інформація, координати. І саме ось ці влучення і призвели до того, що відбувся перелом в ході бойових дій, що відбулися контрнаступальні дії, і що ми деокуповуємо нашу рідну Херсонщину. Ну і незабаром вже побачимо вільний Херсон. Ну, вже майже 100 населених пунктів звільнено на Херсонщині, і це все через важкі бої, це все непросто. Це дуже велика заслуга наших бійців і командирів. А взагалі, як ви думаєте, ну, давайте я соціально-логічне питання наведу таке, що 86% українців за опір Росії попри будь-які обстріли і лише 10% за переговори. Ну, фактично, там, нація єдина. Ми взагалі мріяти про таке не могли, напевно, ще рік тому, да, Сергію? То просто, що відбувається, просто тектонічні суви такі. Який ваш взагалі прогноз на перебіг війни, ну, принаймні до Нового року є? Що ви думаєте? Якісь прогнози є, припущення? Ну, можна впевнено сказати, що правий берег Херсону буде деокупований, і Херсонщини буде деокупований в найближчі часи. А далі все ж таки я утримався від прогнозів, тому що важко прогнозувати ход бойових дій, важко прогнозувати, що буде відбуватися. Треба розуміти, що незважаючи на те, що ворог там і мобілізовує непідготовлених людей, кидає їх на лінію фронта і використовує старі зразки техніки і зброї, але в них їх все ж таки багато цієї зброї і багато цієї техніки, і в Росії багато можна ще мобілізовувати людей. Тому я все ж таки утримуюсь від прогнозів на майбутнє, а правий берег це вже незабаром. Яка зброя найпотрібніша зараз нам? Ну, з оглядом на майбутнє, на зиму, там, ну, з таким горизонтом прогнозування там, на півроку. Там, яка найпотрібніша техніка? Ну, по-перше, системи ПВО, да? Треба закрити небо. Треба закрити небо і від літаків, і від ракет, і від шахедів. Це різні види ПВО, але вони необхідні для того, щоб убезпечити нашу територію від тих обстрілів критичної інфраструктури, які почали відбуватися нещодавно. Щодо наступальної зброї, то треба наступальна зброя, треба системи реактивного залпового вогню додаткові, до речі, і треба артилерія додаткова, і треба і танки, як наступальна зброя. Все треба, абсолютно. Немає такого сегменту зброї, який ми казали, що в нас це є. Я думаю, все абсолютно потрібно. Ми ще зіткнемося з тим, що в нас буде не вистачати патронів саме російського зразка 5,45 і 7,62, і ми ще зіткнемося з тим, що нам необхідно заміщення тих самих автоматів Калашникова і пострадянської зброї на зброю натівського стандарту і відповідно натівський калібр куль. Тобто, ну я думаю, що попереду багато викликів є. Скажіть вашу думку, чому, на ваш погляд, Молдова не хоче вирішити питання з Придністров'ям, попросити по допомогу Україну або разом там якось там, ну просто політичної волі немає, бо якраз там здається, і ви виправите мене, якщо я помиляюся, там великі склади саме боєприпасів радянського калібру, про які ви казали. Чому це не можна якось вирішити, бо там же абсолютно ізольовано угрупування, і крім того, там більшість не росіяни, там контрактники з так званого Придністров'я, які там, вони не уявляють з собою боєздатну якусь армію серйозно.
Ну, на мою думку, Придністров'я на сьогоднішній день воно ізольовано на зараз від можливості навіть логістичних і перекидання особового складу рашистів в Придністров'я для того, щоб там відкривати другий фронт. Там незначна кількість військових, склади дійсно там є, але скористатися цими складами вони не можуть. Відкривати другий фронт рашисти там не можуть. Чому Молдова так робить? Ну, ми всі розуміємо, можливо, все ж таки, я думаю, побоюються застосування якраз ядерної зброї з боку Російської Федерації, тому що все ж таки диктатор Путін, ви знаєте, там ефект криси, коли загонять його в кут, і він використає ядерну зброю. Тобто до всього, можливо, треба доходити поступово. Розуміємо, що в часі це боляче і проблематично, але мені важко сказати. Треба розглядати різні сценарії. І я думаю, вони розглядають саме тому такі зважені рішення на зараз відбуваються з боку Молдови. Ну, а як би ось ви порадили б колективному Заходу ставитися до ядерних погроз, які час від часу все частіше лунають, і ця брехня, і брудна бомба, тощо, тощо. Просто не звертати увагу, або що, посилювати допомогу Україні в певних і в усіх видах озброєння. Як поводитися просто психологічно з таким режимом, на чолі якого стоїть людина, з одного боку маніакального складу, так, а з іншого боку, він дуже боєгузлива людина. Тобто він жити хоче 100%. І це багато прикладів було за його життя, що він не герой такий, да, якого він намагається вдавати. Ви знаєте, ну, я радий колективному заходу точно нічого не буде, тому що колективний захід і він нас сьогодні підтримує, і це дуже потужна підтримка. І навіть я б там не робив би і порад, і не робив би, скажімо, претензій, можливо, Вони щось ж все чути. одно нас, скоріш за все, не почують. Я просто ну, коротше, ви розумієте. Просто як уявлення таке. У вас же є все ж Ну, таки. ми ж бачимо, що ті самі Сполучені Штати і Захід, вони мають стратегічне бачення, і коли перші розмови почалися саме про ядерну зброю, відповідно реагували і Сполучені Штати з своєю авіацією, яка там не піднімалася доволі давно вже в повітря, яка відслідковує якраз ядерні ракети, ядерне розташування. Тобто я все ж таки думаю, що вони готуються, що там трошечки інша політика від того, що ми там бачили напередодні війни у нас в Україні. Я думаю, що Захід готується і розглядає будь-які сценарії, і ми точно не буде такого випадку, коли Росія щось викине, а Захід буде до цього не готовий. Захід нас попереджав за рік до вторгнення в Україну, попереджав, казав рити окопи, готуватися до війни і бути більш уважними якраз до північного сусіда. Але ну, сталося те, що сталося, то вже будемо після війни розбиратися з цією всією ситуацією, яка відбулася. Але Захід зі свого боку зробив все можливе і попереджав про всі сценарії вторгнення. І навіть ми карти бачили ще заздалегідь до вторгнення. Хоча проросійські сили, да, там разом з іншими силами посміхалися і завжди казали: а ви зараз будете знову розказувати про Путін нападе. Да, ми розказували завжди про Путін нападе. Кілька разів Але мені таке казали, я просто з рахунку збився. ну, я ходив на етери, і мені було дуже боляче, коли представники влади разом з ПЗЖ просто кидались на мене і кричали: ви зараз тут про Путін нападе, скільки можна? Що ви оце зі своїм Путіним?
Ну, Ну, багато хто от не вірив. Багато хто не вірив. Я правда не думаю, що війна це питання віри, це питання розвідки. Все ж таки, і той самий Кирило Буданов він попереджав з фактами в руках. А вже як сталося, так сталося. Ви про північного сусіда згадали, пане Сергію, але все ж таки наш формальний північний сусід це Білорусь. Точніше, Білорусія поки що. Да? Як ви думаєте, ось ви ж спостерігаєте теж за цими рухами і словами маленького цього пюрера, його називають, так, від картоплі. Що він дійсно можуть існувати такі плани, як, наприклад, спроба відрізати Україну від Заходу шляхом масованого наступу білоруської армії разом із російською через Волинь на Львівщину, ну, тобто такий поход Суворова через божевілля якесь. Може бути таке? Можуть вони вдатися до цього? я думаю, що Лукашенко буде до останнього ходити між крапелів. Думаю, до останнього буде якось там допомагати рашистам, як він допомагає, але до відвертого вторгнення все ж таки він не вдасться. Хоча знов таки, ну я можу тільки аналізувати те, що там читаю. Да? Не маю там я ні даних розвідки, і до речі, про це зараз і не говорять розвідки Сполучених Штатів. Говорять, так, до речі, вони казали, що не готові. Там американська розвідка і британська казали, що Лукашенко не готовий зараз до вторгнення в Україну військ Білорусі. Ну, а якщо уявити собі таке, ну що це за армія? Ви дізнавалися там у військових, що це за білоруська армія така, як вона мотивована, як вона керована, тощо? Ну тільки поверхнево. Я там не вивчав, не дивився аналітику по білоруській армії. Я бачив, що вона не столь чисельна, раз. Ну і по-перше, а по-друге, це все ж таки не мотиваційно. Тобто вони не мають мотивації, їх важко буде переконати, чому вони мають вторгатися саме в Україну. Ну і, до речі, пропаганда, яку ми там чуємо з боку Лукашенка, про те, що начебто Україна хоче нападати на Білорусь, ну це точно не зайде будь-якому білоруському мешканцю. Напевно, останнє запитання, 3 хвилинки залишається. Як ось ви, як людина, яка постійно у війні, наскільки важливий саме цей моральний настрій? Наскільки це велика перевага українського війська саме в мотивації до боротьби над загарбниками? Шалено великий. І саме це нам допомогло вистояти, і саме це нам допомогло гнати рашистів з нашої землі, і саме це допомагає деокуповувати наші землі. Знаєте, я просто з першого дня на війні, і я ніколи не був військовою людиною, навіть не служив в армії, тому що був сільським вчителем і мав відстрочку від призову і не мав військового квитка. І останній раз я бачив автомат в школі на НВП, да, там був предмет, нас навчали Був такий, да. військовому ділу. І в 50 років я пішов, взяв зброю, і з цією зброєю пішов зразу. Війна мене застала в Києві, і я пішов на підступах до Києва якраз. З боку Бучі і Гостомелю ми стояли в охороні Києва. І в своєму взутті, в своїй одежі домашній. І це були добровольці. Рядом зі мною були добровольці. Були абсолютно різні люди, від професорів до там сантехніків, будівельників. І нас об'єднувала мотивація. Те, що ми стали на захист своєї країни. Нас об'єднувало те, що в нас було бажання прогнати ворога. Ми не думали абсолютно, що ми не думали про гроші. До речі, розмови тоді про заробітну плату взагалі не йшло. Ми не думали про лади, як думають родини рашистів, за смерть того, хто загине. Ми взагалі думали тільки про те, як захистити свої родини, як захистити свою землю.
І саме це є найвеличніша перевага, тому що ми, ми були не одягнені, ми були озброєні. Нам дали 4 рожка і сказали: ось 4 рожка. А далі що? А далі по обстоятельствам, дивіться. І нас це не лякало. І ми стояли, і вистояли, і будемо гнати ворога. І саме це найбільша рушійна сила наших Збройних сил. Ну, а зараз вже з високоточною зброєю і з тією допомогою, яка надходить з Заходу, ми точно переможемо рашистів. Я дуже вдячний вам, пане Сергію. Саме такі люди, як ви, захистили, захищають нашу країну. Люди, які, ну, нібито не військові, там все таке інше, да, але війна, вона за іншою логікою відбувається. І настрій людей, я вже казав, в соцопитуванні, ніхто не хоче здаватися з українців. Дякую вам за те, що знайшли час. І все ж таки, хоча електроструму немає там у вас, як ви кажете, да, все ж таки впоралися ми з цим етером. Дякую. Сергій Хлань з Херсонщини. Мене звати Айдер Мождабаєв. Російський рейх буде зруйновано. Дивіться АТР далі.